Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. А розділом моїх відео є технологія вирощування ріпаку. І в цьому відео я розкажу вам про тонкощі вибору міндобрив для підживлення ріпаку, систему удобрення ріпаку, види та терміни підживлення озимого ріпаку та чим удобряти озимий ріпак восени. Навіть на дуже родючих ґрунтах ріпаку необхідне активне мінеральне живлення, бо він виносить дуже багато поживних речовин з ґрунту. Для формування 1 тонни насіння він споживає від 50 до 80 кг азоту, від 20 до 45 кг фосфору та від 25 до 100 кг калію. Щоб обрати ідеальне мінеральне добриво для ріпаку, зважайте на такі фактори: результат аналізу кислотності ґрунту, що ви вирощували перед ріпаком, кліматичні умови місця та генетичні особливості сорту чи гібриду. Найперше завдання перед фермером, який збирається сіяти ріпак, це визначити стан свого поля, рівень pH ґрунту. І від цього відштовхуватися при виборі міндобрива. Ріпак – це культура вибаглива до мінерального живлення. Цій культурі необхідно більше добрив, ніж, наприклад, зерновим. Під час висіву ріпаку рекомендовано вносити комбіновані міндобрива, бо вони забезпечують добрий розвиток рослини в період проростання та формування кореневої системи. А ще комплексні мінеральні добрива, які покращують здатність рослини до перезимівлі і підвищують врожайність. На формування 1 центнера ріпак споживає від 5 до 7 кг азоту, від 2 до 4 кг калію та від 3 до 4 кг фосфору. Калій важливий для формування кількості насінин, а ще він підвищує масу насінин та олійність. Третину калію ця культура споживає осінню. Тому мінеральні важливо вносити під основний обробіток. Брак калію особливо відчутний зимою. Такі рослини мають погану морозостійкість, а весною на листках з'являються плями. Це все через нестачу калію. Азот впливає на формування вегетативної маси. Ріпак потребує цього елементу в межах від 90 до 120 кг на 1 гектар. Восени ріпак засвоює приблизно 20% азоту. Решту азоту застосовують для весняного підживлення в 2 етапи: на мерзлоталому ґрунті від 30 до 40 кг на гектар та у фазі бутонізації від 60 до 80 кг на 1 гектар. Дуже важливо вчасно підживити ріпак азотом, особливо перед початком весняної вегетації. Насичення азотом підвищує вміст білка та жиру в насінні ріпаку. Ріпак має високу потребу у фосфорі. Фосфор розвиває кореневу систему, прискорює процес дозрівання та вберігає від вилягання рослини. Він споживається рослиною переважно з ґрунтових запасів. Його потреба складає приблизно від 40 до 60 кг на гектар. Сірка, магній, бор, марганець та молібден впливають на зимостійкість ріпаку, а також на загальну врожайність. Сірчані добрива вносять з розрахунку 0,25 норми азотних добрив. Загалом із списку мікроелементів бор є чи не найважливіший. Його необхідність зростає в період стеблування і на початку цвітіння. Орієнтовні норми внесення бору – це від 200 до 400 г діючої речовини на гектар. Його застосовують у вигляді оприскування. Тепер про систему удобрення ріпаку. Сприятливий рівень кислотності ґрунту для ріпаку має становити 6-7 pH. На кислих ґрунтах знижується врожайність. Рослини стають слабкими проти хвороб та шкідників. Точну норму внесення міндобрив розраховують в залежності від агрохімічного стану поля, від попередника, родючості землі та запланованого рівня врожайності. Тепер про види та терміни підживлення озимого ріпаку.
їх вирізняють так: під основний обробіток ґрунту, в час посіву, після зими по мерзлоталому ґрунті, по листу або позакореневе. Калій та фосфор рекомендують вносити під оранку. Азотні міндобрива застосовують перед сівбою та весною. Азот після зими сприяє швидкому формуванню нових листків. Але не варто зловживати азотними добривами. Якщо їх забагато, то рослини погано гілкуються. Сірчані добрива найкраще працюють, коли внесені під основний обробіток. Давайте тепер розберемось і вияснимо, чим підживити та удобрити озимий ріпак восени. Досить часто аграрії сумніваються, чи взагалі варто і вигідно, крім внесених добрив під основний обробіток, ще й додатково підживлювати ріпак восени. Адже внаслідок погодних умов таке підживлення може бути просто неефективним. Але аграрії акцентують на важливості такого підживлення, бо основна частина майбутнього врожаю формується якраз осінню. Наприклад, осінню закладається 70% кореневої системи. Комбіновані мінеральні добрива часто стають оптимальним рішенням для осіннього удобрення ріпака. Вони забезпечують краще проростання насіння і формування кореневої системи, а також допомагають рослині перезимувати. Крім того, вплив внесених з осені міндобрив відчутний і весною, коли рослина відновлює вегетацію. Тепер про весняне підживлення озимого ріпаку. Ріпак після зими за середньодобової температури плюс 4, а іноді вегетація відновлюється і при нижчій температурі. Тому тут важливо підкріпити ріст молоденьких листків, густота яких навесні має становити не менше, ніж 50 штук на 1 метр квадратний. В цей період азотні добрива, які дають в 2 етапи, перша доза йде для ослаблених посівів, навіть по мерзлоталому ґрунті в лютому чи березні. Азотні добрива дають у нормі від 30 до 40 кг діючої речовини на гектар. Друге підживлення застосовують через 2 тижні після першого. Однак варто зазначити, що чимало господарств успішно практикують і одноразове внесення азотних добрив тільки ранньою весною. Азот відповідає за відновлення після перезимівлі, ріст кореня та пагону, але є нюанс. Азотні добрива весною працюють тільки якщо внесені разом із сірчаними, бо сірка покращує засвоєння азоту. Орієнтовні норми внесення від 6-8 кг на гектар сірки. За потреби додатково можна внести весною і фосфор, коли середньодобова температура не перевищує 10 градусів за Цельсієм. Фосфор з ґрунту погано засвоюється, а через оприскування листя він точно надійде рослині. Весняний голод ріпака втамовують також мікроелементами бор, марганець та молібден. Бор найважливіший з них. Його застосовують в нормі від 0,2-0,4 кг на 1 гектар у діючій речовині в період активного росту стебла. Брак молібдену весною можна помітити візуально. Листя ріпака деформуються, вони робляться товстими. Відсутність цього елементу, як правило, відзначають на ґрунтах із завищеною кислотністю. Ось я вам коротко розповів про тонкощі вибору міндобрив для підживлення ріпаку, систему удобрення ріпаку, види та терміни підживлення озимого ріпаку, та також ви дізнались, чим удобряти озимий ріпак восени. Ну а кому сподобалось моє відео, чекаю від вас вподобайку, підписку на канал Агромініклубу. Всім мирного неба і всім па-па!